Коли мы так поглядели на всю нашу историю так, и Витебщины, на вот города Витебска, то можно увидеть, что певную такую довольно истотную роль там сыграли так самые латыши. Хотя вот увидеть так вот, например, сегодня вот эту латышскую присутность и вовле, когда на вот выкладывают там тот же самый курс истории Беларуси и у школах, университетах, то про латышов мы говорим вельми-вельми мало. Тому ось зараз, как бы, вот і сьогоднішні наші зустрічі. Ну, на початку ми так агулом згадаємо, откуда ви ті латиші тут узялися, що вони поспіли наробити у найбільш для їх пленний період, то есть, десь так, якраз таки кінця 19-го і перший, третій, 20-го століття. Ну, наприкінці поглядим, то есть, до перепинку про найбільш таких вибітних латышов з історії нашого города. Ну, початок такий буде більш такий школьно-академічний. То есть, вот это вот згадування, що балти, а не латыши, относяться менавіта к балтской групі, з'явилися в 3-2 тисячогоді до нашої ери і висунули, як говориться, отсюди, вигнали фіноугру на повночі, зайняли гэтий самий обшар. З 6-го стагодзі сюди уторліся славяні, які у адрозні ад балту не перебілі місцевої насельніцтва, звісно, не без цього, але так само доволі моцними були ось ці асиміляційні процеси. Балти, як нас у школі вчили, асимілювалися і узніклі ось ці ось праславянські групи племен, кривіжі, радіміші, трихавічі. Ну, а менавіта балтийські були адсунуті на територію ось сучасних Литви і Латвії. Ну, принамсі, коли у нас от минулої консул була Маргарита Штейна, є муж Валдіс, доктор Валдіс Штейнс, от він якраз таки займався дослідуванням проблем ось цього славяно-балтийського взаємодіяння у 5-8 стагоддзях. Ну, ось он притримлівається той ідеї, що все ж таки навод кривічі, і вони в більшій ступені, принамсі, поколінні по криві, то культурно балти, чим так, як це ось подається у наших подручниках, нашими дослідчиками. Ну, це, звісно, така, як би, може, криху ангажуване погледження, але просто показує про те, що і сучасні наукові думки у темліку Латвії, ось ці ось проблеми Білорусі, взаємодіяння балтів і славян, вони не покинуті. Ну, такі перші вже зустрічі на узровні держав з пралатышськими, говориться, а насельництвом відбулися під час Полоцького князства, його розквітою, коли по Західній Дзвіні ось ці крепості Кукінойці, Херцики були побудовані. Певні рештки, вони ж заховалися до нашого часу, ну, але цілком, то есть, нічого не відбулося. Заснуванням у 1201 році Ригі, початком експансії Крижаку, частка насельництва з території сучасної Латвії присялилася ближе до Полоцького князства. Чому на гэта так больш звертає увагу? Бо менавіта це будуть території Латгалія, які сформірують потім так званий латышський павет Вітебської губернії, і у рамках нового уже адміністраційно-територіального ділення вони увійдуть у тесний склад з нашим городом. Ну, в 15-16 стагодзі ми ще разом відбули суіснували в Великому князі Литовському і Речі Посполітій, однак уже з початку 17-го стагодзі наші шляхи починають крху розходитися. Спочатку Швеція, потім Росія становиться такими ведучими країнами у спрешках об контролі за Балтикою, і у виніку ось цих воїн територія, частка території Курлянди і Ліфлянди переходить под контроль Швеции, а потом, после полночной войны, туда еще больше и больше интересы России начали проникать. После третьего подела Речи Посполитой населенные белорусами и латышами земли опынулись в складе Российской империи. В принципе, вот этого, вот эта подея и стала такой поворотной кропкой, якая связала уже ближе до сучасности лёсы наших народов. А менавіта после нескольких десятилетий укладывались вот эти вот администрационные одинки и утворилась Витебская губерния, куда была включена частка Латгалии. То есть это Двинские, Режецкие, Люцинские поветы, соответственно, сучасные Даугавпилс, Луца и Резекне, где первоважную большинство населения створали латыши. Ну и вот мы подходим менавіта до
самих узетах падзей взаимопроникнення до другой палове 19-го стагоддзя. Менавіта тады актывізаваўся перасяленскі рух латышскіх сялян у іншыя губерні Расійскай імперыі. Кікут, сучасны латвійскі даследчык вось гэтай вот праблемы, ён некалькі артыкулаў апублікаваў у тым ліку і ў нашым часопісе штогоднікі, дакладней, латышы і беларусы разам пра стагоддзе, якраз такі прысвечаны гэтай праблеме перасялення. Увогуле Віцебская губерния у сукупности вот этих 30 годов, начиная с 1860-х по 1890-е, занимала первое место по этому колькусному переселению. На другое место шла Псковская губерния, третью на початку занимала Могилевская, а в 90-м годам все-таки Петербургская оттиснула Могилевскую губернию на другий крыху план. Минские земли, они в меньшей ступени текавили латышоў. Асноўныя прычыны, якія выклікалі вось гэты рух, і першая і самая асноўная, гэта цяжкі стан сялян у Ліфлянскай і Курлянскай губерні. Перанаселенасць яна была аграрная, характэрна ў пэўнай ступені для беларускіх зямель. Аднак у Прыбалтыкі ён адчуваўся больш так востра. З аднаго боку, з другога боку, пачынаючы зноў-такі ад часоў уключэння гэтых тэрыторый у склад Расійскай імперыі, блізасці да Прусіі, то менавіта ў Курлянды і Ліфлянды царскі ўрад дараваў землі нямецкім, як бы сказаць, такім памешчыкам, нямецкім арыстакратам, якія служылі Расійскай імперыі. І у выніку склаўся такі цікавы, можна сказаць, у іх такі момант, што арыстакратыя пераважна размаўляла на нямецкай мове, у той жа час, калі мясцовае насельніцтва, яна прытрымлівалася мовы латышскай. Было вось гэтыя вот непаразуменні і былі вось гэтыя вот жорсткасці, якія ў выніку склаліся ў такое адмоўнае адносіны да ўсяго нямецкага з пункту гледжання латышоў. І вось гэтыя вот, як бы сказаць, вот гэтыя адносіны, яны праз буквально еще несколько десятилетий, так само таким ключевым образом повлияют на те подеи, которые будут развертываться, а так по это крыху позднее. Другий момент – это ожидание помещику белорусских губерний прибытково продать свою землю. Так оно завелось, что большинство белорусских все-таки селян до отмены прыгонного права были на податках натуральных и працовных. То есть вот эти вот выплаты грошами были не столь распаўсюджены. У той же час, когда немцы, переважно у прибалтийских вот этой вот губернию, за працу селяне платили грошами. И у вынику этой селяне певные суммы смогли аккумулировать. І калі прыгоннае права было адменена не ў нашых губерніях, то беларускі, у тым ліку гуднэкі, беларускі па тэрытарыяльнасці збольшага памешчыкі, яны, канешне, хацелі прадаць і за грошы, і як мага хутчэй, і як мага лепш. І нават у 60-е і 70-е годы, асабліва памешчыкі тут вызначыліся з Магілёўскай губерніі, как бы Витебская, она и так была помежная, тут много ими треба было сродку укладывать, посылали у Курлянду, у Ліфлянду и в приватной семинавиту у Ригу своих эмиссаров, какие праз газеты, какие праз часописы, какие праз выезды у вёски, у яких узмацнялися вот эти вот переселенские настрои, выезжали и починали активно агитовать за то, как они переехали менавито на те земли, которые належали тому помещику, який их послал. Ну, вас у нас, наверное, так бы с Могилёвщины наибольш вядомая это вот эта Грудинука, то есть там, где Врангель тады отдал менавито, ну, хотел продал целый маёнток, то есть усими вот этими территориями, латышами, именно тому, то на Могилёвщине утворались такие больше великие латышские поселения, которые назывались из того часу, и так это перекочевало под тому терминологию межвоенного периода, и так это называем уже у всех заявы мы зараз, так латышские колонии. То есть колония не в том смысле, что там был некий там лагерь, огороженная колония, я пусть это вот поселение. Что когда тычется именно это Витебщины, то мясцовые в большей ступени помещики сдавали землю в аренду.
здавалі ў аренду з правам далейшага выкупа. Менавіта таму рассяленне латышоў было больш такое разбросанае, і па некалькі гаспадарак жылі, можна сказаць, у любы бок, у тым ліку ад Віцебска. Ну, третья причина – это наступство повстання 1863 года на Беларуси, которые так само ввели певные обмежевания на, для набытия земли и вогуле для землекорыстання на так званых белорусских губерниях. То есть католики и те, кто имели польское походжанне, не могли эту землю себе набыть, а конфискации тех, которые принимали активный удел на боку повстанцу, они отбывались. То есть сюда снова-таки посылались землеуласники с внутренних губерний России, яким, снова тут включается другая вариация, им треба было эту землю лепше за все продать, бо ніякої прив'язаності до її не мали, а тим больше все-таки вот эти изменения, які приходили, говорили, что много прибытку им из этого утримать не будет махчима. У 1897 годзе адбыўся першы і адзіны ўсерасійскі перапіс насельніцтва, які на Віцебскай губерніі зафіксаваў больш за 260 тысяч латышоў. Там как бы фіксавалася тых, хто назвалі роднай мовы латышскую. А калі выняць адсюль гэтыя латышскія паветы, то есть самы паўночны захад губерніі, то есть дзвінскія, люцинские, режетские поветы, то застается 10270 человек. З их кругу каля тысячи проживало менавіта у самим Витебску. Усяго, як бы на белорусских землях, тады, які зараз выходит у склад нашей республики, жило больше за 20 тысяч латышов, ну, знову-таки не беручи под увагу ось эти три поветы, что складало 20% от усіх латышов, які на той час жили поза межами этничной родимы. То есть тех, кто съехали с Латвии, хоть не пятый, а сел именно на наших землях. Как мы видим, нам 20 тысяч 10, что половина из них осели как раз таки на территории сучасной Витебской области. И то мы вынимаем то же самое, например, ту же Аршанщину, которая на тот час уходила в Могилевскую губернию. Ну, латыши, уплыв латышов на мясцовое насельніцтва быў мірны, павольны, але ў той же час даволі значны. Яны, як бы зноў-такі, хочацца прадаць, але гэта цана табе божа тое, што мне не божа. Ты, в прынцыпе, існаваў увесь час, у тым ліку латышам прапаноўвалася набыць тое, хто больш ніхто нармальны набыць не хацеў. У тым ліку беларускае насельніцтва у пэўнай ступені яны імкнуліся супрадзейнічаць этому, і каб не было ў гэтых непаразуменняў сутычых з насельніцтвам, то памешчыкі прадавалі часцей за ўсё няўдобіцы, забалочаныя ці нават нейкія там з-пад вырубак землі, якія як бы мясцовыя вялікіх прэтэнзій на іх не ускладалі. Аднак гэта можна прасачыць ставыць па нашаму архіву, па тым апісанням, якія гаспадарак засталіся. Ну, рабіліся больш гэтыя апісанні ўжо ў працэсе раскулачвання, але не пэўна такая гістарычная даведка, адкуль яна та гаспадарка ўзнікла, там таксама ёсць. Такой латышы імкнуліся працаваць добра, укладваліся, вельмі многія разряліся. Некаторыя, каб не памярець тут, імкнуліся выехаць куды-небудзь далей на Сібір. Той, бо лічыце, што іх тут падманулі некаторыя, вярталіся ў Латвію. Але зноў-такі па тым падлікам Кіхуцца, які ён правёў сваіх даследаванняў, пераважна арыентуючыся на дакументы латвійскіх архіваў, таксама нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі, мінскага, што ён лічыць 80-85% тых, якія паехалі, але ўсё ж такі тут засталіся. Что латыши принесли с собой повседневное житё? Первые интенсивные методы ведения господарки. Яны атрымали у спадчыну своих немецких господаров, которые это с Пруссии ввели на Курлянской и Лифлянской губернии. Глядя на них, белорусские селяне так само это починали по крысе перенимать, причем это все было вельми так мирно, то есть самые латыши охотно в этом допомагали, и товарность вот этих вот господарок, которые находились помощь с латышскими колониями, она узрастала. Так само латыши, можно сказать, укоронили на той час, тут, особливо на полночи Беларуси, 6-8-польную систему земляводства, да, это именно 4-6 у нас, в принципе,
домінувала. Далі хуторський спосіб господарення. Це те, що тичиться менавіта нашої Вітівщини. То есть сами хутары, как вы, думаю, памятаете, активно Сталыпин, будет уводить его на 1906-11 годах. Однако латыши это принесли с собой еще 1860-е. И когда вот мы на вот глядим те доследования, которые Академия наук БССР и Латышский институт проводили в 1920-е годы, то можем убачить, что особливо тут, навод, коли их выделяют особенную некую колонию, например, одна недалекая Костеева, якая, як это той населенный пункт, який застався, то он называет это господарку, где было большим за 20 как бы, сядів, однако на самой справе они были раскиданы на узровне 10-7, 8, навод неколи 10 километров. И потом, когда начнется вот эта вот советская латышская праца, у рамках латсекции, когда будут выезжать городские латыши на эту вёску, то они будут говорить, что вот мы приехали в вёску, а оказалось, что вёски нема. Что тут от одного дома до другого оказывается 3-4 километра, а ехать нема на чем, а там, говорится, там голова этой старшиня этой вёски там находится, оказывается, совсем не там, где они думали, и для них это были певные проблемы. Тому это свечит про то, что латыши селились довольно далеко один, да, от одного, как вот эти земли, которые можно будет обрабатывать максимально с тягом часу, можно было коли что увеличивать, соотносно повышать товарность своей господарки. Ну и что может наиболее цікавое в культурном житті? Хотя латыши и другие относятся, в принципе, так само, как и белорусы. У нас где-то есть такое одинное. Мы ни яны, ни мы за веру не стоим. Как белорусы довольно таки легко там побурчать не переходили и унятство, и православие, и католицтво. То есть как вот так верить надо в глубине души. И наши три самые сучасные доследования показывают, что религия не является для белорусов чем-то таким сбытважным для света восприятия. Так само и латыши. Когда Российская империя зробила вот эти заходы больше данной продажи земли православным, то латыши довольно-таки, ну, как массово, до 15%, как показывают вот доследования профессора Якобсона, перешли у православных для того, как лучше купить, выгоднее, дешевее купить землю. Принамсі потом святары, они скардились, что они в церкву ходить дуже не любят, бо кажуть, что они не разумеют. Но, тем не менее, как бы, экономичная выгода для этого справилась. Больше такой классичный для латышов лечится еще ж таки лютеранство, якое они под, ну, под уплывом там, лику Швеции и Пруссии приняли. Ну и так само у Витебску менавіта, дякуючи латышской и немецкой супольности, так само лютеранская кирха дзейнічала. Были сярод латышов, особливо в этих вот ладгальских территорий католики, и вот что как бы тут с нашего недалекого региона, вот Ремни Поташня, на Карадочине, то есть в 1902-1905 году, и они побудовали в Российской империи, это называлось самый усходний драуляный костел, який только был, вот он до этого часа у нас захаванший, але, насколько я там зараз ведаю, перед на православной церкви, и они там еще заколотили, будут они вот там что с тем будинком робить не будут, но ли принамсі, ну, что станет с теми росписами, что застались там на стенах, оно как бы не верно. Что еще больше цікаво, ну, это как бы не столько для Витебщини, не столько для Могилевщини, именно латыши притянули в Беларусь англиканство. И когда уже будет активная вот эта борьба с религией в советский период, а позже англиканская как бы парафия, якая как бы номинально потом будет включать всю территорию Советского Союза перед закрытием, и она как раз таки находилась на Могилевщине, подтримывали и активные латыши. То есть это была так само вёска, как уже потом тут, когда мы тут высветляли это питание, вёска с Курлянды, там их господарин принял было англиканство, и он примусил всех своих селян, так само, ну, как примусил, пожидал, когда они не хочет платить больше, чем остальные, принять англиканство. И они это приняли, и потом тормались и уже на тех местах, куда и они переехали. Ну вот зараз узник мне тут на слайде карта БССР того, что ты я тримала еще 20-е годы, где обозначены, ну, чтобы оно так больше было бачно, вот этими вось подобными навалы
фігурками місце найбільш плотного розчаєння цих латежей. Як ви бачите, то і Вітебщина, вона тут превалює. Менавіта під Вітебськом, от ця Льознінська і Вітебська частка, вона мала найбільшу кількість цього латежського насельництва. Крыху їх було на Городоччині, в районі Полоцька, ну і такі самі сучасні, це ось район Ашвія, Падеровська колонія, про яку ми писали. Орша, Могильов, то есть тут вони вже більш віддалені, а з одного боку, з другого боку, вони більш концентровані були, то есть одна вёска, але вёски були доволі моцні. Тим не менш, самая вялікая латышская паселішча, колонія латышская, якая у той час склалася, то есть к периоду Кастрычніцкай революції, гэта была Вацлавова на Ушаччыне, недалёка ад Ушаччы, вона там зялёненькім прымяжы пазначана. У лепшыя часы росквіту налічвала больш за 260 две господарки. Калі параножыць, што кожнай господаркі прынамсі жыло каля 4-6 чалавек, то сама вёска была вельмі вялікая. Калі ўжо шла потым перыяды беларусізацыі, то есть, как вот мы звернул тут зараз на эти увагі, найбольшыя гэтыя месцы былі ўтвораны нацыянальныя латышскія сельсаветы, якія як бы просто з'яваліся констатацыяй таго факта, дзе гэтых латышоў жыло больш. Ну, Уна, это пад Лёзна, на это наш регион, далее это Вацлавова, и когда вот Уна, она узбирала вот эти великие разбросанные селатышоу на вот этом вот Ведрейском, Добромышлянско-Лёзненском ковалку, то на Вацлавова, и оно именно само могло бы этот сельсовет и утворить. Галинская Меза, это уже Могилёвшина, Кастрычнинский, это Гомельшина, и Грудинова, это так само Могилёвшина. Ну, другая хваля перасялення латышоў з этнічнай радзімы, вось пасля вось гэтага перыяду 1860-х-80-х гадоў была звязана з падзеямі першай сусветнай вайны. Спачатку вялікія эвакуацыйныя мерапрыемствы, якія былі у тым ліку, менавіта ў Віцебск было эвакуіравана дзве школы разам з наставниками. Была наставницкая семинария на Городоцк эвакуирована, так само промысловые некоторые предприятия, так само эвакуация шла праз наш город, туды глубее Российской империи, уже в глубейшей империи тому, в том лику латыши, которые все это сопровождали, и они тут являлись. Архивы, так само с архивами много тут цікавых этих с латвийскими будет связано. Факты, так само, певный час заховывались в Витебску, потом часто их было отправлено далее. В 20-30, в половине 20-х годов были целые эпопеи с тем, как Латвия мкнулась в эти архивы отрывать себя назад. Далее, после того, как эвакуация прошла, и война перешла в то, что не вельми сподобалось царскому ураду, началось активное беженство. Беженцы уявляли у тем лику из этих вот прибалтийских губерний великое бедство. Той же самый Вацлав Ластовский в нашей Ниве писал артикул такие про вот это беженство под Витебском, про то, что люди скардзяцца, што дабрачынныя арганізацыі не паспіваюць гэта зрабіць. Многія жывуць у такіх палатках, невядома, паколькі чалавек пад самім горадам, што горад іх нават пускаць не хацяць. І вось гэта вот вялікае бедства, выкліканае вайной, то есть таксама знайшло адлюстраванне і ў нашай Ніве таксама. У гэты же час у Вітебску ствараецца латышскае дабрачыннае таварыства дапамогі ахвярам вайны. Ну, лічваючы, што такіх как бы не чакала царскі ўрад на пачатку вялікіх праблем, што могуць узнікнуць, дапамога была вельмі такая малая, праз гэта там Татьянінскі камітэт і так далей, таму нацыянальныя арганізацыі спачатку, той цэнтры, якія знаходзіліся ў Пецярбургу, пачалі арганізоўваць спецыяльныя фонды для дапамогі сваім супляменнікам, якія пацярпелі ад наступстваў вайны. Хаця палякі тут былі найбольш актыўнымі, але ўслед за ім і латышы Пецярбурга стварылі вось гэта дабрачынная латышская
товариства. І довольно-таки хутко, праз некалькі тыдняў, яго адгалінаванне було створено у Віцебску. І гэтае товариство почало оказывать допомогу латышам-беженцам, праз размеркаванне їх по кватерам, допомога пошуку гэтых кватер, знаходжанне продуктов харчавання, ну і магчыма, каб так само сем'і не погубляли один одного, і вырашэнне, ці яны будуць заставацца тут, ці будуць рухацца куды-небудь далей. Гэта як бы такая одна лінія, один такі напрамак у павелічэння колькасці латышскага насельніцтва. Другі напрамак – гэта тыя латышы, якія служылі у царскім войску. 40-тысячны гарнізон, які быў размешчаны у Віцебску, таксама у сваём персанальным складзе меў значную колькасць латышоў. І ввогуле латышы, вось пра што гэта ўжо вяртаючы того, что починав, вельми активно и радостно подтримали початок Першої Сусветної войны. Ось эти суперечности поміж немецкой аристократией и нарождающимся национальным латышским рухом, який в прибалтийских губерниях назирався, он в тим ліку спорадзіў такі адчуванні, що калі почалася війна з немцами, то калі яна скончыцца паспяхова для Росії, то больше нямецкай аристократії ніколі довіраць не будуть. І яна пазбавіцца ўсіх своїх маёмасті, і латыши самі на своїх територіях, де яны живуть, смогуть вирішати лёсы своєї родної землі. Тому записувалися там у таких ударних темпах, і воно фіксувалося так само і у справаздачах тих військових частках, які були розміщені у Курянди і Ліфлянди, і латышов було вельми много. Коли армія потім почала відступати, так само ті ж самі латыши сконцентрувалися у тих буйних городах, оборону яких треба було вести, те дислокація, откуль повинна була проводиться. Далеко это был Витебск. И у вынику латышское населенство на Витебщине взрастает больше, чем в два раза. По таким растягнутым дадзіным, якія з'являюцца, трапляюцца ў архівах, правда, суадносна ўже да 1920 года, сягаюць, што нават 26 тысяч латышоў магло тут знаходзіцца. Але заходзіце з таго, што калі потым ўже пачаліся вось гэтыя фарміраванні спісаў, тых, хто выезжаюць у перыяд адаптацыі, знаходзілі іх там па вёсках, пачалі выезжаць і глядзець, хто тут ёсць, усё ж такі гэтая лічба спынілася на 12 тысячах, то есть вот менавіта территории Витебской прилегающих. Тому думаю, что 26 их там, конечно, не было, но вот менавіта так, где-то около 20 тысяч вполне находится могло. Для города это было вельми много. Ну и тут латыши как бы начинают робить тихонько ту историю, якая, это на первый погляд, как у той песни было, не видна, але и опасна, и трудна. У Витебску 20 червня 17 года у будинку на той час другому Елавскому заволку, зараз это улица Бумагина у нас за чыгуначным вокзалом, отбывся первый сбор большевиков Витебска, которые утворили первую городскую большевицкую организацию. Калі ўзяць і паглядзець, што там за бальшавікі сабраліся ўже в спісамі іх з аднаго боку, самае галоўнае пачытаць ўсь гэту красную былі ўспаміны камісара Крылова пра ўсталіванне ўсь гэта зборніка, які в 20-е гады быў падрыхтаваны і выдадзены ўспамінаў пра ўсталіванне бальшавіцкай улады ў Віцебску, то можна ўбачыць, што абсалютную такую большасць складалі менавіта латышы. Латыши были просякнуты вот этими социалистичными идеями по многих причинам. Тут и как бы вертали земельное питание, то есть то, что его можно сделать. И то, что большевики на той час были одними из немногих, можно сказать, навод одинами, какие национальное питание ставили вельми открыто и активно, как одно из приоритетных. Усё ж таки и часовые ураты до этого, царские ураты, они заклікалі да консолідації, до того, що всі повинні бути адзіныя, тільки разом і пераможем ворога, а потім, як говориться, стане щось добре, будемо вирішати ніякі проблеми. Большевики у тим ліку казали про те, що національне питання не будуть ставити. Нації можуть мати право на самовизначення, що латышам так само вельми імпонувало. Тому підтримку вони оказували. Агітовані у городі, агітовані у
армії, так само ті ж самі латиші, які там були, самі серед своїх, з ким служили разом, так само вели цю агітацію, і все це задійничало умацуванню большевицького впливу. Ну, будинок, як ви бачите, у нас якраз таки зимою, ми тут його коли рихтували працю по консульству, фотографували, знаходиться у таким незрозумілому стані, наскільки там, я зрозумів по тим людям, що ходили зараз до дитячого садка, хіба що одночасно, ну, можу помилятися. Ну, принаймні, єдине, що залишилося, якби, це так само повинно радувати, у нашому місті ні в чому не залишатися. Після Кастричницького переворота 17-го року латиші, які служили в армії, підтримали большевиків. І, як той же самий Ленін писав і про вже такі Петроград і так далі, і як склалося ось це потім народне висковиказування, що большевики трималися на німецьких грошах і латишських штиках. Тобто ось ці дві сили, які сприяли приходу і замацуванню большевиків в владі. Були сформировані з лояльних солдатів особні отряди латишських стрілків, які стали надійною опорою нової влади. Про латишських стрілків написано вельми-вельми много. І все, що ми про їх якби так маємо, яно вельми полярне. З одного боку, то є такі у совєтські часи, вони більше сприймалися позитивно, допомагали, боролися з контрреволюцією. Потім така хваля, що вони там були гірше, ніж татаро-монгольська ліга, що після того, як пройшли латиші, на вёсці там ні дитя не плакало, ні куриця не кудахтала, що вони там вирізали все, що шевелиться. І після їх нічого не залишалося. Що, як воно було на самій справі, поки що, докладно сказати, я думаю, що немагчимо. Ну, потребує таких ґрунтовних дослідувань, тому що воєнні часи – це завжди два часи складання. Тут вельми згодні з К'ярі о том, що війна, яку ми будуємо на успоміні, з якої ми робимо героїку, з якої ми робимо монументи і так звану історичну пам'ять, вона не завжди має що-небудь навіть на проценту 50 агульного з тої війни, яка була на самій справі у ті роки з тими людьми, яких вона закранула. Ну, ось тут на здымку якраз таки десь у Витебску, типа от Витебском, знаходить ось ця група командиру Витебского кавалерийского латышского полка в 18-м годі, і ось справа стоїть вот їх командир Відзе. Ну, тої ж самої червоної ось гэта былі, яна докладена вже до нашого города, такі вельми яскраві подає приклад, які свідчать право роль автомобіку латышських стрілків у вмацуванні большевицької влади. Десь на початку 18-го года у город прибув, як пишуть Крилов, бронепоїзд з анархістами. Анархісти поставили, захопили ось цю гостиницю, яка недалеко від вокзалу знаходилася, виставили там пулемети, повісили червоні стяги і почали третирувати увесь город. Ті сили, які у комісарів були, не дозволяли їм дуже так за цим усім супротивничати, і збільшого народ поховався. Як от пише кілька днів, вони мародерствовали, кажуть, чинили невідомо що. Але хутко вдалося Корше послати вістку про те, що відбувається в місті, де в той час знаходився польський кавалерійський полк і латиський отряд. На жаль, те, що ми покулювали, то, хто у нас цими питаннями зайнявся, глядя, вони не дуже так не змогли докладно висвітлити, що це там був за латиський отряд, то він просто там називається, як коли полк йде там з номером сусім, латиський отряд, як просто латиський отряд. Ну, это они прибыли в раз несколько дней в Витебск, и один, как говорится, и ликвидовали проблему. Как там потом еще в певном сказе написано, еще несколько дней после того на улицах можно было увидеть оторванные диатечные саблями частки вот этих анархистов. Тому латыши, они были довольно-таки радикальные. У поглядах, як би, і на вирішення проблем, і на то, як цю мету досягати. Тобто ми тут бачимо, що не тільки з любої неудобиці вони могли зробити нормальну господарку, ну і любую проблему вирішити так, щоб вона більш нікого сильно к клопоту не доставала. Ну, ти так, як вам так більш казав про сільських латишів, треба крихом я ще засяродити, чим же займалися латиші в місті. Ну, до перехода влади до Совєтів у місті латишів були збільшого одинки.
А ось уже потім наразі, ну, за заключенням чигунки. На чигунки, як і поляку, так коли то шов, було доволі много. А вельми многі, особливо ті, які у свій час були членами ось этих вот отряду латышських стрілків, потім знайшли собі применіння у силових структурах, служили в армії, в міліції, так само в Народному комісаріаті внутрішніх справ. І протягували займатися наведенням порядку. Ну, от перше, тут позначено совєтські партійні установи, тут так само, як много казати не треба, бо менавіта латыши, яны як бы починали ось это вот створення, тому многие товариши за їх вельми активно голосували, вибирали у різних гэтых установ. У нас є списи національних, національного складу партійних совєтських установ у 20-ті годы, і просто, коли там уже у лічбу, я думаю, не треба глубоко уваходить, коли латыши складали 10, так, хля 1,5% насельництва, то їх присутність у этих некоторых органах сягала до 20%. Это просто такое вот питання, ну, як би сказати, відповідності, тим більше в рамках політики білорусізації, складу певної установи та складу насельництва, якої вони обслуговують. Серед наставників було так само вельми латыши, і ось і тут ми так само можемо навіть убачити їх певну таку радикальність. Як не диво, але вельми многі наставники, які особливо поспіли значну частку працювати у імперської Росії, вони відмовлялися викладати на латышській мові, викладати навіть латышську мову, опять-таки, латышам. Лічиться, що це, як би сказати, невідомо навіщо потрібно, і вони як би не на то і вчилися, що йшли. І тому проблема була, і так само ось ці відділи едукації, вони як би казали, що є ось ці наставники, але не працювати не хочуть, ці вовні не виходять, і зарплати у них мали, і є проблема. Тобто створюється школа, а не то, що навіть викладати нема по чим, а нема навіть кому викладати. Ну, але це хоча б одна була частка тієї, які друга, і вона все ж таки активно в цю національну працю включалася. На чигунки так само було значна присутність латышов, ну і на біофабриці це так само. Тобто під Вітебськом і поселенні їздився працівників було значная колькость. У 1925-32 годах у Витебску, переходим уже до советского часу, працевало консульство Латвийской Республики. Ну, нам от заря Заходу не покинуло это все без уваги. У мае якраз таки у номері, з майського номера була ось така заметка, що у Мінську знаходиться консул Латвійської Республіки Гіргенсон, який потім поїде у Вітебськ, де буде функціонувати латвійський консулят. Знаходився він по вулиці Нижньопетровська, 29, як удалося, дякуючи тому присутньому тут Роману, то що з усіми істориками з Вітебська супоставити, где же это была эта Нижнепетровская 29, менялась и не менялась, то что все ж таки это дети вот пересечения с участной Насусо Комсомольская и все место коммунистичное у нас было, то, и Кирова. То есть там, где зараз дорога, там находился вот этот вот будинок с консульством. Ну, увеличиваешь вот это 90-годие, какое у Марти отбылось, то есть мы так само, если тут покажу, кто я про что казал, рыхтовали вот эту працу, консульство, присвеченную у период как раз таки межвоенный и у период сучасный, где разглядели на тех даденных, какие макчимы, у тем лику такие питания, какое место консульство займало у громадским житті, у большей ступени, там, в громадско-политичном житті, другої полови 20-х годів, початку 30-х, і в культурному житті сучасності, бо воно сьогодні, воно більш мінить цієї функції виконує. Ну, ввогулі, з'явлення консульства об'язано менавіта не стільки поміжністю Вітебщини з етнічної Латвії, скільки все ж таки ось цієї значної присутністю етнічних латышов на даних територіях. То ввогулі у БССР було на той час дві такі, ну, якби дипломатичні установи, хоча ось мені добре тлумачили, що консульство – це не дипломатичне, а консульська установа, і це різні, вельми так,
терміни і установи самі по собі. Тобто у Мінську функціонувало польське представництво, і у Вітебську буквально протягом року відчинилося латышське. Латыши зверталіся у консульство по різних проблемах. Ну, по-перше, хотя 25-й год это было закончение уже такой переадаптации. Вот это обмена громадян, кто захотел застаться у советской державы, и тех, кто хотел выехать на этничную родину. Треба было скласти заяву, потом они разглядались совместно комиссиями Латвии и РСФСР. По вот этому рижскому миру и робилися основы, то есть кто отримовывал дозвол на выезд, кто не отримовывал. И тут вот так само у нас там такая толстенная есть справа в нашем архиве на Калинина, присвеченная вот этому периоду адаптации. А латыши так само были николи не кидали вот эту свою крыху меркантильность. Там у некоторые, как не поспевали вывести свою маемость, они выходили тут, брали шлюп с мясовым жихаром, те жихаркой для того, как потом подписать прошение, чему они в певный термин выехать не могут, им треба это подолжить, как они тут еще нечто собрались. Кто из тех хотел, кто заставался тут, им гнулся и осаджал спочатку этот иностранный стол у кружкоме, потом уже и сам консуляток открывший, как помогут ему маемость перевести оттуль сюда. Те же самые питания с визами, бо и повинны были они за их как бы заплатить. Але от этого вызволялись те, которые могут подтвердить свое пролетарское, тибетняцкое, жебратское походжение. И треба было отримовывать великую колькость справок про то, что у тебя нема никакой маемости, ты не можешь заплатить эти гроши за выезд. Ни твои родичи близкие ничего не мают, как они тебе дали, как ты приехал. Вот это тоже, оказывается, было вельми таким важный момент. Многие то есть это еще опять-таки был такой час до 26-го года, когда межа не была замкнута целиком. И многие занимались вот этим помежным промыслом и контрабандой. И вот им лику латыши. И они трапляли под этот суд. И потом из этого суда начинали писать листы консулу, как он их оттуда вызвали, потому что это некий там зыкута гледжения гвалт. И треба с этим нечто робить. То есть у межах города это было довольно-таки вядомая установа, вядомое место. Из-за того, что оно было вельми вядомое, из-за того, что советская держава с самого початку лишила себе вельми рупливой про все громадян, какие там находятся, за ней был усталеван вельми пильный нагляд. Мкнулись сажить за общими, кто туда ходит, и, в принципе, как мы можем бачить по, знову-таки, тех справоздачах, какие написали, уже вот на рубеже 20-30-х годов некоторых прямо и забирали, как только они из будинка консульства выходили, сажали в машинку и отвозили на допыт, то есть доведываться, як и чего, это что ты там робишь и на во что ты туда ходишь. То есть певную проблему местные улады с этим бачили. С другого боку, что цікаво у тем лику для нас, межвоенный период там вельми много у всего, с одного боку таких белых плямов, какие вовле неведомо, как можно узнавить, а с другого боку это период великого идеологического уплыва с всех боков. И как скласти себе певное уявление про те подеи, которые отбывались, ну, треба иметь, ну, довольно такую великую базу крыниц. Мы маем те справоздачи с большего, какие писали советские партийные органы. И они, конечно, хотели показать нечто свое. И вот мы звертались, и у нас звертались в национальный архив. На жаль, не глядя на то, что у Минску был постоянный представник по справах религий при СНК БССР. Не глядя на то, что той же самой Витебской установы, всю свою переписку, копии с консульством повинны были отсылать туда к этому полномочному представнику, его, как бы сказать, бюро. У нас у архивах справок, присвеченных консульству, нема в вопле.
Адзінае, што мы маем, гэта нейкія лісты, якія засталіся альбо ў справаводстве ўжо кружка, кружкома, альбо ў некаторых там арганізацій довольно-таки цікавыя общепіта, калі яны прасілі ў час голаду, каб яны там сялёдкі, гарбаты, тытуню, яшчэ чаго-небудзь у консульствах далі. То есть такія збольшыя выпадковыя дакументы. І не так давно якраз такі професор Якабсонсу, з якім мы так разам з гэтую вось кніжку пісалі, як не дзіва, ну гэта дзе ж яшчэ, у Стэнфордзе, у Злучаных Штатах Амерыкі, ну далося патрапіць на цэлую папку, дзе знаходзіліся копіі данясенняў консула з Віцебска свайму, кажется, у Міністэрства замежных справ Латвіі, якое распаўсюджвала гэта, это як бы такая практыка была ва ўсе консульскі дипломатичные установы Латвии по свете, а латвийский посол у Стокгольме вельми сябравал с американским послом, и американский посол со Стокгольма отрымовал этой копии и пересылал их у Стэнфорд. То есть в унику, то есть мы это все, и он это нашел у папки шведского посольства Америки. Целый, у сумме это маль 80 сторонок, то есть это у всех справоздач. Из этого мы можем так само пэўную частку мы тут публікавалі, нешта яшчэ будзем публікаваць, на гэта мы так само абапіраліся, суаднасіць з той інфармацыяй, якую мы маем з нашых архіваў, і як бы больш так збудаваць тую сітуацыю, якая была ў грамадстве ў тыя часы. Бо і светапогляд людзей, і ўспрыманне людзей на вуліцы адзін аднаго, і ўвогуле таго, што дзеецца ў краіне, таксама праз гэтыя справаздачы, гэта вельмі так цікава і дазваляе нам за вачамі латышоў тагачасных сябе неяк так пабачыць. Таксама консульства было такім цэнтрам вот этого життя не только латышоў Витебска, но и латышоў інших частак БССР и нават суседній РСФСР. То есть, як мы можем там бачыць, приходили делегации не только с Могилёвщины, но так само со Смоленщины, с Псковщины. То есть, это показывает про, с одного боку, про знаность места и магчимость установок, а с іншого боку, обмен информацией, які был. У той же самой 27-28 годе был активный рух немцев по Волжье, как бы на Москву, что вельми большевиков сполохало, с потребованием, кажется, да, керавництва Германии, как оно их забрало назад. Вот тут оно более жить не хочет. И, поглядевши на все это, латыши так само начали организовывать такие рухи. В унику ставились уже эти загляд отряды на станциях, латышам, людям с латышским прозвищем продавали на вокзалах билеты на чыгунку, на техники, и ты, кто пешу мог с них так добраться до консульства, они это там расповедали, и ты доносили потом до Риги, и мкнулись не уплывать на процессы. Так само, когда начались уже активно высылки, то так само ты, якія ўдавалася збегчы, а ўсё ў 27, 29 да 30 года збегчы неяк так атрымоўвалася, ну, даволі нармальна ў людзей, яны, імкнучыся дайсці дазад, таксама заходзілі ў консульства з просьбай, што яны на такім нелегальным стане, каб ім далі візу, каб яны маглі імкнуцца неяк так перабегчы мяжу латвійскую і патрапіць ў Латвію. То есть таким чынам само вось гэта вот наяўнасць консульства, яна падкрэсліла вот эту бурлівість латышскага жыцця. Тое, што крыху раней яшчэ не сказаў, адносна савецкай арганізацыі латышоў, у Віцебску працавала латсекцыя. Латсекцыя, якая гэта ўсю латышскую работу рускай нацыянальнай палітыкі павінна была праводзіць. Да перадачы Віцебска БССР, склад БССР у 24-м годзе, яны падпарадкоўваліся тым структурам, якія былі ў савецкай Расіі створаны. Калі тут стала ўжо юрысдыкцыя Мінска, то Мінску, для Мінска латышы, гэта ўвогуле былі матэматычная пагрэшнасць, яны гэту праблему вырашаць не імкнуліся і як бы не спяшаліся.
А тут узнікла такий момент, що у Вітебську вже навіть структури були. І тому це теж доволі такий цікавий момент, що у 24-25 році була навіть така, можна сказати, активна спречка, що коли Мінськ не дозволить створити латсекцію, то латиші Вітебська будуть писати одразу, кажеться, у ЦИК СССР з просьбою, щоб вони створили цю БССР з центром у Вітебську. І тільки ось ці заходи крыху примусили Мінськ шевелиться, і все ж таки центральне бюро латсекції у Мінську було створено. Ну, вертаючись до консульства, нельга обминути таку знакомиту фігуру, як Германа Пунку. Один з найбільш таких вибітних латвійських дипломатів міжвоєнного періоду. Ярий, від костей і крові, соціал-демократ з одного боку, а з другого боку ярий противник большевиків всього большевицького. Він ще на 24-му році мог розпочати свою працу у посольстві у Москві, однак Москва йому це заборонила якраз таки за його антибольшевицькі публікації. І потім, коли він крыху їх зменшив, то у 27-му году у виніку він цей самий дозвол отримав. Да, у липні 27-го года він прибув у Вітебськ. Пунга сидел в свой час в лагерях при царе, потом уехал оттуда в Германию, подчас первой русской революции, там скончил техничный университет, подчас первой русской революции приехал в Ригу, але ему там не вельми сподобалось, он снова уехал в Германию, а тут в решт про своего сябра потрапил на Урал, где, будучи таким поборником социальной ровности, працевал управляющим на заводах одного из буйных там уладальников Урала. Але, как пишут, вельми опековался рабочими, как он мужчин было добро. Коли отбылся этот переворот, Стучка, лидер латышских большевиков, это то, какие узнажали в советские несколько месяцев латышские, урад пропоновал Пунге войти в его склад. Але Пунга уже в той час этого еще не ухвалял, и он от этого отмоился. Попрацевавши в Латвии, он приехал у Витебск. Еще у час его побыта в Германии он познакомился с особистым секретарем Льва Толстого, и после этого была вельми такая моцная сябровство с семьей Толстого, и он это я подтримливал. Про семью Толстого он познакомился еще с одним знаменным деятелем русской культуры Ильей Ефимовичем Репиным, усадьба которой была под Витебском. Несколько разов с ним сустракался, потом ездил к нему пинаты в гости. Репин так само про Пунгу заставил вельми такие приемные успомины. Приехавши в Витебск и углядевши с культурного слоя, Пунгу убачил семью Репина, якая покутовала уздравнёвец, спочатку их хотели выселить, потом все-таки, дякуючи там некую Хорькому, их там позаставили. У советской державе потом снова это все стало подвешено, насколько особливо там в артикулах или Репин отмовился докладно вернуться сюда. И Пунга, чем мог, подтримливал. Конечно, грошами, может, в меньшей ступени, але зато, дякуючи курьерской дипломатичной почте, он мог без вот этой вот цензуры провозить листы родных Репина до его самого и, соответственно, листы Репина уже его родичам. Были певные заходы про дозвол выехать про Латвию для узъединения семьи его дочкой с семьей. Однако по разным причинам это все затягивалось, и потом, когда уже в Москве начались еще больше такие грунтовные все-таки гульни, уже можно было про Финляндию это все заработать. Тем не менее, все, что мог, Герман Пунга и для семьи Репина робил. Ну, с початком коллективизации становище латышов значно погоршилось. С початку тих, которые жили на вёсце, а потом и тих, кто жили в городе. Уже в середине 30-х годов началась тотальная борьба с ворогами народа и шпионами, тому
врешті-решт ми кажуть, доживемо до подій 37-го року, до тої знакомітої пісулі керівника Вітебської міліції, що раз ти є у Ярасти Латиш, то там обов'язково повинна бути йось Латиш, там обов'язково повинна бути контрреволюційна організація. І суодносно латишам стало неймко, з усіх організацій їх почали виключати, бачать їх сувість з Латвії або з Польщею. Ну, нічого тут дивного нету, думаю, спинятися не треба. Ти, хто бачив, ось це доволі цікавий був фільм на АНТ, присвячений от цьому приїзду каталонської збірної під час війни у громадянській у Іспанії футболістів. Наші футболісти дуже моцно їм проіграли, і ось як вони там з того роздимка показували, з 12 чоловік, після цього 9 розстріляли на протягу місяця, у тому ліку одного винуватили, що навіть японський шпіон. Це по цьому, здається, там вратарі не говорили. Він то тому до цих іспанців пропустив. І, ну, просто це к чому? Тому що не стать шпионом было вельми, как бы сказать, сумневно, что ты не станешь, когда ты на самом деле весь латыш. Але така білорусізація поступово згортувалася, почали зачинятися школи, у тим ліку у Вітебські, а Вітебські у нас у ліпші часи навіть три школи імкнулися, коли лічилися, коли одна сімігодка, одна поміні і одна при дитячому латишському домі. Почали зачинятися клуби, той же самий Вітебський клуб, коли це скончив своє існування тим, що просто у всіх по списку членів один приємний день арештували, говориться, є кудись ще там відвезли. А на вёсці ліквідувалися колгаси, національні сільсовіти, лічиться, що це все шкодне. І ось коли проаналізували ми бази об'єднання «Білоруський меморіал», то знайшли там більше за 1200, здається, там 1220, здається, два ми прозвища латышов, які були арештовані ось праздники на території БССР і підвергнуті певним мірам, кажеться, ужделення, у тим ліку найвищої міри соціальної оборони, як воно тоді називалося. Расстрелу. При этом треба звернуть увагу на что? Что опять-таки в этой базе в основном находятся свет, как бы, звездки только про тех, кого родичи шукали и кого реабилитировали. А у всех остальных, яких не шукали, або, как говорится, этому процессу не, реабилитации не подвергнуться, про их там и не маем ничего не бачив. Тобто 1200, знову-таки, для тих, яких було навіть по всій БССР 8600 по апошньому, по перепису 26-го року, це вельми много. Можна сказати, що після цього латышська діаспора, на як би сказати, що мальчу і зникла. Такі випадкові дані ми бачимо під час окупації, коли ось німці у 43-м, здається, в 42-м році робили кампанію, що хто хоче виїхати там кудись, можна залишатися до кандидатури. Так само там некілька, ну, певна частка латышів казали, що не хочуть виїхати у Латвію. А потім, коли були ось цей обмін з Польщею громадян, некоторі латыши записували себе к полякам так само, як відсюди уїхати. Ну, ось зараз у нас тільки некілька десятків у Вітебську людей, які себе назвали під час ось цієї опошній переписи 2009 года, як латыши. Як би номінально у нас, здається, існує ось це от латышське об'єднання, хоча ось на кон того, ось звістку про члени перерегістрацію, либо не про члену, ну, як би сказати, я не знаю, що, да, ось це от, хоча пані Сандри добиться від неї, що ніби так само у нас не отрималося. У 94-м році обновила свою діяльність консульство Латвійської Республіки у Вітебську. Тобто спочатку воно містилося у поміжканнях філармонії у районі площі Лініна, ну а пошні вже амаль що хутка буде. Це заходить 96-го року, да, вони там сидять на Хмельницькому, у былым садку, ось зараз зробили доволі приємний такий ремонт, який змінює зовнішній вигляд
будинка, ну, свою дзейнасць вядуць. У большай ступені гэта дзейнасць культурная. То есть у тыя ўзаемасувязі, якія склаліся паміж творчай інтэлігенцыяй горада з аднаго боку і Латвіі з другога, асабліва музеяў, то яно нам вось гэту латышскую, латвійскую, прынамсі, прысутнасць паказваць. Мастацкі музей у нас за апошні год даволі многа выстаў зрабіў і мастакоў, тут і тэкстыля была, і штогод праводзяцца дні Латвія. Спачатку яны пачыналіся летам, потым яны былі крыху ў рамках бліжэй да славянскага базара. Ну а ўжо апошнія часы это заўсёды яны больш прымеркаваны да дня незалежнасці Латвіі ў лістападзе. Ну і скончыць я хачу пару чалавек, якія ўсё-такі в нашым горадзе нешта рабілі так ужо, каб оно было персанальна. Ну і пачнем з рэлігійных дзеячаў. У нашым горадзе вельмі многа чаго добрага. Нават быў пахаваны пад Нікольскім саборам на цяперашняй плошчы Свабоды Александр Закіс. Як у прынцыпе падаецца, некаторым звестка, што та, калі не браць вось менавіта там латыш, што это першы латыш епіскап праваслаўны. Быў ён з 93-го да сваёй смерці ў 99-м епіскапам Полоцкім і Віцебскім, і гэта рэзідэнцыя, хоць ён Полоцкі быў, была збольшага ў Віцебску. Ён пачаў шырокую місіянерскую дзейнасць сярод латышоў епархіі, то есть у латышскіх калоніях, агітуючы іх за пераход у праваслаўе. Яшчэ яго папярэднік тут з латышоў, там ліку Віцебшчыны, набіралі ўсё ту пскоўскую місію, там праваслаўе распаўсюджвалася сярод латышэй. Вось Закіс Александр таксама апікаваўся актыўна латышамі. Тут прызначаў святароў у гэтай вёскі, толькі тых, якія ведалі латышскую мову, і таксама гнуўся, каб гэта былі латышы. Царкой довольно так шануется, усе вот эти вот эти сборники, списы, индексы, и они его включают, всем доброго человека. Каталіцкая церква так само мае своего латыша, это Боліслав Сласкан, які у свой час, уже с 26-го года, калі быў ментобіскупскі сан уведзены, быў адміністратарам Магілёўскай метраполіі каталіцкай, якая сягала большасць тэрыторыі савецкага Саюза на той час, неаднаразова арыштоўваўся, некалькі разоў сядзеў у лагерях, то есть вот такая біяграфія вельмі напружаная, у пэўнай ступені, кардынал Сімон так меў нешта падобнае, але яшчэ вот да свайго біскупства ў 25-м годзе ён паспеў пабыць святаром у касцёле Святой Барбары ў Віцебску, ну, думаю, касцёл Святой Барбары вы ўсе ведаеце. У 33-м году, калі мы знаходзімся ў лагерях, ён быў абмяняны за аднаго з латвійскага камуніста і быў высланы ў выніку ў Латвію, адтуль ён потым пераехаў у большую цэнтральную Еўропу, і там ён займаўся спачатку апекай беларускіх католікаў візантыйскага абряду уніяту, а ўже дзесь у 50-е гады таксама і беларусамі католікамі заходняга абряду. Ну, наступны цікавы, гэта прыемны чалавек для пэўных людзей, это Фабрыцыус, Ян Фабрыцыус, ваенны дзеяч, камандзір 4-га стралковага корпуса ў Віцебску, як пішуць пра яго ўспаміны, вельмі гарячы мужчына, вельмі гарячы, кажу, што менавіта з гэтай гарячнасці ён на самалёціку і разбіўся, калі там пока хацеў адной добрай жанчыне нешта добрае паказаць. Ну, але ж людзі ж, гэта гаворыць, вецер носіць, таму, можа, яно на самой справе ўсё было і не так, але ў пэўных ступенях, нават калі нешта прыдумаюць, это можа быць лепшым, каб чаго і не было. У нашым горадзе ён быў камандзірам 4-го стралковага корпуса, кіраваў камандными курсамі рабочай сялянскай чырвонай арміі ў Полацку, узначальваў аб'яднаную беларускую ваенную школу ў Мінску. І што ён у нашым горадзе быў некалькі разоў, і толькі падчас працы, ну і што яму заўсёды у біяграфіях піша, што ён меў як бы так па біяграфіям 4 ордэна чырвонага сцяга. Пры гэтым многія падкрэсліваюць, у каго там тэкст больш, чым адзін абзац, што пра першую ўзнагароду невядома. То есть другая была за этот прорыв с Марвонского района, там третий, четвертый, так само писаны, за что, а вось про первую, как бы так, не совсем понятно, но было. На тот час это была максимальная награда у советской
державі. Ну і некалькі таких науково-культурних діячів, яких нельга не узгадати, що все таки вони були латишані і все ж таки вони працювали в нашому місті. Боліслав Брежка, ну, як пишуть везде, латвійський історик-архівіст, хто саме успів працювати спочатку у Вітівському відділенні Московського археологічного інституту, а після його ліквідації перейшов на працю у Вітівський державний архів. Так само певне намагання разом з другими латышками, Галина Миколаївна Якулєва у своїх працях писала «Женщина-латышка» на фоні перемен, здається, так він там називався. Так само ось ті, хто разом з ним працювали, в тому ліку у архівній справі. Ну, для нас цього, з його праці цікава архівна праця на Вітівщині, хова помніку давніни на Вітівщині, замки Вітівщини йому належать. Далі наступний добрий чоловік це Яніс Цільнікс. Мастак, графік, скульптор, працював спочатку до був у Червоному крижі під час війни, а у 18-му році супрацював разом з Марком Шаганом. І першопочатково у цьому створеному народному мистецькому училищі лічився керівником скульптурної майстерні. Так само вельми много працював у латишському клубі, займався його тимлюку оформленням театральних постанов. Латишини вельми пявучі і вельми театральні. Вони це завжди любили, і тому це здоблялися у тимлюку декорації, мікаторії ці любих сам викладав у латишській школі, так само виявляче мистецтво. Але, як опять-таки пишуть у його біографії, з Шагалом він вовсім розумівся, причини того називають, що він все-таки більш такий академічний був, як там ніякі його витримку приводять, що він усі сили і намагання приклав для того, щоб розібратися з цим новим мистецтвом, але це йому тільки попсувало нерви. Тому у 20-му році, що не дивно, все-таки частково діва, але він отримав дозвіл виїхати у Латвію. В принципі, виїхав і статок, тобто провів він уже там. До речі, совети потім його як-то нормально прийняли, після того, як знову прийшли у Латвію, і він навіть був заслужений, здається, мастак Латвійської ССР. Ну і нельга не згадати Яніса Райніса, латышського поета, відомого з Латвії латышські Пушкіни, які його називають, ну і вельми сприяльні такі до білоруського народу. І до Білорусі ввогулі, то ще не розумів білоруську мову, як пишуть, спробував її вчити. У Вітівську жили родні поета, в тому ліку його сестра, яка молодша, яка була певну час замужем якраз за Петром Стучкою. У Латвії він вибирав ще учень, задіявши відкриттю білоруських школ. Ну і відомий його приїзд у Бестеру 26-му році, де він виступав перед працівниками спочатку у Мінську, а потім навідував у Вітівськ, так само виступав у працівних колективах і разом з Яковим Полосом присутнічав на відкритті білоруського драматичного театру 2, який після став і носити ім'я Якуба Полоса. Ну і от на Старосеменовських на могилках, які тут недалечко знаходяться, похована мать і поета Дарта Плікшана. Але де вона там похована, невідомо. Само поховання чогось не заховалося до нашого часу, тому ми маємо ось цей пам'ятний камінь, який там усталюваний у гонор того, що ніде все ж таки вона там є.